До традиційного промивання водопровідних мереж двічі на рік навесні та восени тернополяни вже звикли. Та й два дні без води не так вже й довго. Головне, аби вчасно попередили, щоб люди встигли зробити заплановані справи, як-от випрати речі чи законсервувати продукти. І, звичайно ж, запастись водою. Все це ви ще обов'язково встигнете. Цьогоріч планове промивання мереж проводитимуть 22 та 23 жовтня. Проте без води залишаться лише ті мікрорайони міста, які отримують воду з Верхньоівачівського водозабору. 22 числа з ночі вода буде випускатися з мережі в мікрорайонах Сонячний, Східний, Дружба, Кутківці, район вулиці Миколинецької та ряд суміжних районів. В принципі, буде працювати Тернопільський водозабір, а відтак воду з певним, можливо, частково пониженим тиском будуть отримувати мікрорайони Новий Світ, центр міста, район Старого парку і ряд суміжних вулиць. Якщо погода сприятиме, таке ж промивання згодом чекає і на мікрорайони, які у ці дні залишаться з водою. Про це комунальники обіцяють попередити заздалегідь. Поки ж використовуватимуть час, коли в частині мереж води не буде, для їх ремонту. В таких умовах вдається зробити стільки ж роботи, як в інший час – за 2-3 тижні, каже Володимир Кузьма. Тернополянам водоканалівці нагадують про ще одне джерело води – колонки-качалки. Їх перелік можна знайти на сайтах Тернопільводоканалу та Тернопільської міської ради. Їх є приблизно біля 50 по місту діючих. Ми напередодні зупинення водопостачання централізовано обов'язково здійснюємо на замовлення управління житлово-комунального господарства міста об'їзд цих колонок качалок, прокачування їх і контроль якості води. Вода в оселях тернополян може з'явитися вже у середу, 23 жовтня. Проте вона буде з підвищеним вмістом хлору, а можливо і з осадом, тому непридатна для вживання. Комунальники застерігають, нерідко люди забувають закривати крани, і як тільки водопостачання відновлюють, вода затоплює оселі. Разом з тим зростає і навантаження на мережу, а тому частішають аварії. Про них водоканалівці просять обов'язково повідомляти.